Пане Андрію, доброго ранку. Доброго ранку. Ну, насправді, перше хотілося б вас запитати, бо зараз дуже жваве обговорення ведеться щодо цієї ініціативи, щодо створення Міністерства інформації. На вашу думку, чи варто його створювати? І чи зміниться ситуацію так, як там ініціатор створення цього відомства пояснює, юристець, що це потрібно нині зараз в країні? Найбільша проблема сьогодні – відсутність єдності. Це ми бачимо в ході коаліції, коли великі фракції відправляють на ради переговорщиків, а потім ті переговорщики вертаються до своїх керівників, і кардинально міняються позиції, і це триває вже другий день. Тому якщо не буде єдності, про ніяке міністерство інформації говорити сьогодні нема сенсу, на мою думку. Тобто треба, щоб коаліція працювала в цьому форматі, який є підписаний, щоб представники кожної фракції були самодостатні і мали право приймати рішення. Тому що рішення міняються кожну годину, тому зараз я розумію, що Верховна Рада почне працювати, потім візьмуть знову перерву, будуть пробувати шукати компроміс. Тепер стосовно самого міністерства. Я не думаю, що створивши міністерство, ми вирішимо проблему з інформуванням населення. Тому що корінь проблематики лежить в наших телеканалах. І, власне, треба проводити велику роботу з власниками телеканалів, щоб давати їм розуміння вигідності роботи на українську перспективу завтрашнього дня. Чи для цього треба міністерство? Це дуже велике запитання. Знаєте, часто говорять, що якщо хочуть щось знищити, то створюють окреме міністерство. Тобто, виходить, що фракція партії «Самопоміч» точно не голосуватиме за створення цього відомства? Андрій Садовий не є керівником фракції «Об'єднання «Самопоміч». Ні, я розумію, партії. Я маю на увазі представники партії, які входять. Ви повинні спитати, тому що я останній раз їх бачу минулого тижня. Угу. Вони працюють в парламенті, а я працюю міським головою Львова. У нас є чітко розділені повноваження. Я зрозуміла. І щодо того, що, власне, вам вчора пропонували, вам пропонували посаду віце-прем'єра, ви відмовились. Хоча, насправді, чимало називали вас саме тією кандидатурою, яка викличе якраз узгодження всією коаліцією. Я, насправді, можливо, повторюся, але ця пропозиція є для мене великою честю. Але в мене є обставини, які не дають можливості цю пропозицію прийняти. Я це озвучив зразу після виборів, коли спілкувався з президентом присутності Яценюка. Тому що в мене в міській раді більшість є дуже вороже настроєна до виконавчої влади. Ви знаєте, там є багато депутатів, які знаходяться під впливом напівкримінальних структур. І сьогодні подати відставку і лишити місто на пограбунок, ви за півроку це місто не впізнаєте. Я не маю морального права на цей крок, тому що є громада, яка мене обрала, і я в першу чергу перед нею відповідальний. Я не виключаю тих можливостей в майбутньому, але сьогодні це було б некоректно і неетично з моєї сторони. Тому я запропонував, щоб коаліція розглянула кандидатуру Наталії Ярисько, яка є відомий фінансист, яку багато людей в світі фінансів прекрасно знають, чесна, незаангажована, щоб дали їй можливість сформувати економічний блок. Я думаю, вона може підібрати дуже фахових кандидатів і на міністра економіки, і на міністра фінансів. Це буде по-європейськи. Ну, до речі, зокрема, щодо призначення громадян, які не є громадянами України, на посади, от просто вже названі там три прізвища, як ви до цього ставитесь? Бо, наприклад, от я вже озвучувала точку зору Богдана Данилишина, колишнього міністра економіки, він вважає, що виключно громадяни України можуть займати ці посади, бо вони розуміють, що відбувається в Україні, як ніхто інший. Якщо говорити про пані Наталю, вона 20 років живе в Україні, вона є українкою. Просто що вона народилася в іншій країні, в Америці. Тому безперечно, що якщо їй нададуть українське громадянство, це робиться за 2-3 дні, то питання знімається автоматично. Якщо говорити стосовно не українців, то це вже питання дійсно філософській площині, але якщо є проблема з фахівцем, і в нас в Україні його немає, то немає нічого страшного, можна залучати його за кордоном. Я не бачу проблем, щоб ми поступово почали дискусію стосовно ще одного громадянства, але це, я говорю, почали дискусію, тому що це дуже довга дорога, враховуючи сьогоднішній час, коли Україна перебуває у війні з Росією.
Ви зрозуміли. Надзвичайно вам дякую. З нами на прямому зв'язку був Андрій Садовий, міський голова Львова.